Колишній глава виборчої кампанії Дональда Трампа Пол Манафорт отримував гроші з України до 2016 року. Саме він вигадав назву «Опоблок» після втечі Віктора Януковича. Такі дані у понеділок публікує американське видання «Business Insider». Саме Манафорт особисто затверджував список кандидатів і зіграв ключову роль у створенні найбільшої проросійської партії, яка сьогодні існує в Україні. Шуфрич сплатив Манафорту за роботу 1 мільйон доларів, а довіреною особою в Україні у нього був Костянтин Килимник, зазначає видання. Пол Манафорт зараз є підозрюваним у розслідуванні справи про російське втручання в американські вибори, яке проводить спеціальний прокурор Мюллер.